вітає заклад дошкільної освіти номер 3 «Бджілка». Ми хочемо розповісти вам про наше проходження практики. Ми хочемо подякувати нашим вчителям, наставникам англійської мови Тролецькій Ларисі Петрівні та Савчук Надії Мирославівні, а також викладачам-наставникам Сергію Мирославовичу та Марті Ярославівні. На цій практиці нам вдалося провести заняття, розробити розвитковий та демонстраційний матеріал та отримати хороші емоції. Вдалося зацікавити дітей та закріпити вже набуті їхні знання. За час проходження практики ми отримали багато нових знань, умінь, хорошого настрою та позитиву. Ми зробили нові діти та обрядити дітей на початку. Нам було важко. Вас вітає ЗДО номер 12 «Струмочок». Хочемо подякувати нашому викладачеві-наставнику Сидорову Сергію Мирославовичу та Тимоньку Христині Михайлівні за таку можливість спробувати себе вчителем англійської мови у садочку. Також дуже дякуємо за набуті знання, вміння та навички, які ви нам дали під час проходження практики. Теорія – це добре, а практика ще краще. Goodbye!